Горіло-палало так, що густий шар диму бачили з прилеглих сіл. Напередодні в Барвінку, що на Ужгородщині, виникла пожежа на сміттєзвалищі. Починаючи з вечора, масштабне загорання гасили 17 одиниць техніки та понад півсотні осіб. Півдоби пожежники приборкували вогонь, який стрімко ширився сміттєзвалищем. Працювали пожежно-рятувальні підрозділи Ужгорода, Середнього Чопа, Перечина, Великого Березного, а також Великої Добрині. Окрім того, залучалась техніка аварійно-рятувального загону спеціального призначення. О 22 годині 30 хвилин рятувальникам вдалося локалізувати пожежу та о 6 годині 30, вже 21 червня, пожежа була ліквідована остаточно. Для розвідки пожежі, а також моніторингу ситуації з повітря залучено безпілотний літальний апарат головного управління ДСНС. Місці працював штаб пожежогасіння та мобільна оперативна група. Загиблих чи постраждалих внаслідок пожежі немає. Переповнений полігон побутових відходів в селі Барвінок, ймовірно, зайнявся через спеку. Палали відходи на площі 350 метрів квадратних, на глибині 1,5 метри. Екологи кажуть, на сміттєзвалищі виділяється метан, який самозаймається. Саме тому, що це на глибинних шарах виділяється цей метан, тому і його надзвичайно важко загасити, тому що джерело є постійним, тільки піднімається температура до якоїсь градуса, і самозаймання може відбуватися в будь-яких різних точках. Цієї проблеми ми давно могли би вже уникнути, якби ми мали в місті розвинену систему роздільного збору сміття, зокрема, роздільний збір харчового сміття. Власне, це той компонент органіки, який вивозиться на сміттєзвалище, і це він робить найбільші проблеми потім. Тобто це він виділяє цей отруйний фільтрат, це він забруднює ґрунти, надземні води, підземні води. Подібне загорання у 2016 році відбулось на Грибовецькому сміттєзвалищі, що на Львівщині. Тоді пожежа забрала життя 4 вогнеборців, сміттєзвалище закрили, а Львів деякий час потопав у смітті. Сміттєвий полігон, що в Барвінку, відкрили ще у 1998 році, і зараз він переповнений вщент. Технологічну потужність полігон вже вичерпав з десяток років тому, але з Ужгорода іще 4 тергромад і надалі продовжують звозити тонни сміття. Сьогодні експлуатується вже 3-я черга, яку у 2022 році облаштували для накопичення непотребу. Цю ситуацію можна було вирішити давно. Про це було написано і в нашій стратегії розвитку Ужгорода ще в 2019 році. Ми вже мали просунутися до 2024-го досить так суттєво, але, на жаль, напевно, керівництво міста не вважає це першочерговою проблемою. Про багаторічну сміттєву проблему знає як міська, так і обласна влада, однак досі немає конкретної відповіді, куди подіти сміття з вулиць Ужгорода. А тим часом найбільше сміттєзвалище області, яке розташоване зразу біля кордону з європейськими державами, надалі продовжує функціонувати. І залишається тільки питання часу, коли на Ужгород чекатиме львівський сценарій.